Випускник Вільноандріївської загальноосвітньої школи та корінний мешканець селища Максим Акімов каже, що зараз у школі навчається його донька, відвідує третій клас. Разом із батьками решти учнів він виступає проти закриття школи. Хочуть закрити школу по причині того, що не вистачає дітей в школу. Хочуть закрити школу через те, що не вистачає кількості учнів. Як нам довели, вийшов новий закон, який забороняє виділяти субвенцію на утримання навчального закладу через недоукомплектування. Ми вважаємо, що потрібно відшукати компромісне рішення та зберегти школу. Розмови про закриття загальноосвітньої школи у Вільноандріївці тривають останні 10 років, кажуть батьки учнів, які були присутніми на громадських обговореннях. Зараз ми маємо інформацію про те, що наша школа проходить по кількості. Зараз ми маємо інформацію, що наша школа проходить за кількістю дітей. Зараз у школі навчаються 43 дитини. 5 з них є цьогорічними випускниками, тобто залишиться 38. Додайте до цієї кількості 7 дітлахів, батьки котрих вже виявили бажання віддати їх до нашої школи. І у нас виявляється необхідна кількість 45 учнів. Моя дитина входить в 3 клас, і вона дуже розвинута і спортивно, і розумово. Тобто якихось затримок у розвитку або в навчанні взагалі немає ніяких. І те, що розказують, що не дочитуються там або не вичитують години, які потрібно, це може слова. Тому що батьки б, мабуть, зверталися за якби бачили, що дитина не розвивається, вони б, мабуть, зверталися за допомогою к іншим вчителям. Під час заходу учасникам було презентовано обґрунтування проєкту рішення щодо ліквідації Вільноандріївської загальноосвітньої школи. Це питання виноситиметься на розгляд сесії Михайлівської сільської ради. Згідно закону про загальну середню освіту у сільській місцевості, шкільний клас має складатись як мінімум з 5 учнів, розповідає голова Михайлівської сільської ради Алла Король. З тої презентації, яку ми показали, видно, що 4,3 учня. Тому буде зменшено субвенція, ми не доотримаємо субвенцію на заробітну плату вчителя. І європейська практика, практика в Україні показує, що якщо ми хочемо, щоб ця школа працювала, ми повинні фінансувати школу з бюджету сільської ради. Це одне, а друге ще й те, що ми недоотримаємо тих 2,5 мільйона субвенції, яку можна повернути, якщо цих дітей перевести в наші школи, нашої громади, підвести діти, батьків, які вирішили, що діти будуть навчатися в Соколівці чи в Михайлівці, вони підвозяться. І ніхто нікому не сказав, що підвозити не будемо, підвозяться. Але ці кошти можна зберегти для розвитку тих шкіл і надання кращих, якісних знань дітям. Член постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики, депутат Михайлівської сільської ради В'ячеслав Кукуба переконаний, що Вільноандріївський заклад освіти потрібно зберегти хоча б ще на рік. Завжди проблема була, грошей не вистачає. Завжди проблема була, грошей не вистачає. Завжди це факт. Зараз всі кошти направляють на боротьбу із пандемією. Загалом питань проблемних вистачає. Але повірте, це не те питання, коли ми повинні говорити, що нам не вистачає коштів. Це ж наші діти. Тому зараз на сесії спробуємо спільними зусиллями відшукати рішення щодо збереження цієї школи. Якщо депутати у вівторок на сесії проголосують не закривати школу, я не буду нічого робити для того, щоб закрити школу. Тому що я не маю права не виконати рішення сесії. Як повідомив журналістам Суспільного В'ячеслав Кукуба, сесія Михайлівської сільської ради, де буде розглядатись проєкт рішення щодо припинення шляхом ліквідації Вільноандріївської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів, запланована на 25 травня. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.